Здавалося б, звичайний урок у звичайній школі, але заняття тут триває не 45 хвилин, а 30. До того ж, урок складається з трьох таких блоків по півгодини. Загалом 90 хвилин для опанування одного предмету. Ми перших 30 хвилин вчимо правило, потім других 30 хвилин ми опрацьовуємо матеріал, а третіх 30 хвилин ми підводимо підсумки, граємось з вчителем і... робимо фізкультзарядку. Після кожних 30 хвилин діти мають 5-хвилинну перерву. Звикли до нововведення не одразу, але вже, кажуть, це краще, ніж було раніше. Перший день було так незвично. Звикати довелось і до нового розкладу занять. Для цього в школі розробили спеціальну систему. Синім та зеленим позначені предмети, що чергуються через тиждень. Чорним – щотижневі дисципліни. Молодшим у цьому допомагають вчителі. Тому я приклеїла в щоденник, як класний керівник 5 класу, приклеїла розклад перший тиждень, приклеїла розклад другий тиждень, розклад дзвінків новий, для того, щоб і діти, і вчителі, і батьки могли адаптуватися. До чого адаптовуватися не довелося, так це до малої кількості підручників. Ось цей рюкзак п'ятикласника у першому семестрі важив в середньому 4,5 кілограми. Після впровадження технології 3x30 його вага зменшилась удвічі, чим учні й найбільше задоволені. А все тому, пояснює директор школи, що діти тепер мають щодня вдвічі менше предметів, ніж раніше. Якщо раніше було 6-7 і це були різні дисципліни, то зараз на протязі навчального дня лише 2-3 дисципліни. Пані Наталі розповідає, що така реорганізація процесу не призведе до скорочення тривалості навчального дня, а от ефективність роботи підвищиться. Крім того, учні та вчителі менше втомлюються, що позитивно впливає на здоров'я. Технологію 3x30 рівняни перейняли від киян. Вчителі кажуть, поки що недоліків у цій системі не виявили. Більш конкретно про підсумки експерименту педагоги говоритимуть вже перед весняними канікулами. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».